Продаєте хендмейд за кордон? Зверніть увагу на різні конструкції по різним країнам, де буде кріпитися, стояти ваш хендмейд. Вітаю вас, друзі, з вами Проходівська Світлана. Є така цікавинка. Якщо ви виробляєте будь-які товари для підвіконня хендмейд за кордоном і не робили аналіз, зверніть увагу, що підвіконня за кордоном можуть бути дуже різні. Ось такі широкі, як на кшталт, наприклад, як у нас частіше всього, а є ось такі вікна за кордоном, наприклад, в США, де майже немає підвіконня, або воно, ось це підвіконня всередині будиночка, дуже вузьке, а є ось таке велике, де дітки можуть гратися. На що звертаю вашу увагу? Якщо ви плануєте робити ваш хендмейд, то ще зверніть увагу, що доволі часто за кордоном немає батарей опалювання під вікнами у більшості будинків. На це ж теж звертайте увагу, тому що якщо ваш хендмейд розрахований на це, на кріплення, то, можливо, він буде кріпитися по-іншому, стояти по-іншому. Це на кшталт до будь-якого хендмейду, який іде до вікон, під вікнами, на вікна. І ось зверніть увагу, за кордоном популярні ось такі полиці надбудови, я б так сказала, для вазончиків, для рослинок, які йдуть і всередині. І ось подивіться, не дуже вдале фото, але іде поличка, яка іде назовні, за вікном. Ось такі є варіанти. Тобто і теги, і саме кріплення, і сама розробка хендмейд буде вже іншою, якщо ви знаєте, що підвіконня бувають ось такого плану. Ну, так як ось це фото чи це фото, що підвіконня дуже вузьке або його майже немає. І дуже багато всіляких різноманітних товарів для котиків та інших тваринок, для пташок, для вазонів, для рослин. Ось зверніть на це увагу. Якщо ви робите якісь інші товари по іншим конструкціям, які мають кріпитися десь всередині будинку, будь ласка, якщо ви тільки розпочинаєте, проведіть аналіз в ту країну, яку ви плануєте більше всього продавати на маркетплейсі, які конструкції, які будівлі, які ось ці крепежі, як має бути прикріплений ваш хендмейд, знаходитись на якому місці у тій країні, в яку ви продаєте. Звідси ви вже будете розробляти вже свою власну асортиментну лінійку. Друзі, якщо потрібна допомога по Etsy, завітайте до мого Etsy-магазину How to Sell Crafts. Під відео все напишу. З вами була Прохорівська Світлана. Бажаю вам всього найкращого. Слава Україні!